Завтрашній ранок обіцяє бути бадьорим, адже заряджати енергією вас будуть мої колеги Тудор Кілару та Катерина Ігнат, а також їхні гості – експерт зі страхування Діана Рунова, а також Ольга Гапоненко, яка знову щось змайструє власними руками. До цієї студії завітають також ще гості, але я не буду називати їх імена. Краще увімкніть наш канал ТИСА-1 о 7:00 і самі все побачите.